Вітаю всіх. Сьогодні вівторок, 30 липня. Ми розпочинаємо спеціальний ефір на радіо НВ. Мене звати Павло Новіков. Я з вами працюю з 8 до 10. Далі ефір підхоплять мої колеги. Шановні, приєднуйтесь до нашої трансляції на Ютубі. Підписуйтесь на Ютуб-канал радіо НВ. Нас тут уже понад 1 300 000 розумної аудиторії. Ну і кожен ефір ми починаємо з аналізу ситуації на війні, ситуації на українських фронтах. Отже, є вже свіже зведення від Генерального штабу Збройних сил України за вчорашній день. Так от, що там пишуть? Мінус 1060 особового складу, мінус 25 танків, мінус 38 бойових броньованих машин, мінус 46 артилерійських систем, мінус одна реактивна система залпового вогню. Ну і ще кілька цікавих мінусів. Подивіться, нагадую, інформація вже є у відкритому доступі. Ну і зараз долучаємо гостя до розмови. З нами на зв'язку ветеран російсько-української війни, майор запасу Олексій Гетьман. Пане Олексію, вітаю вас в ефірі. Слава Україні! Героям слава, доброго ранку. Після того, як пару днів тому розмотали у Малі якісь повстанці туареги групу вагнерівців, де повідомлялося про 80 загиблих і принаймні 15 полонених, от уже напередодні з'явилася фотографія, опублікувало видання «Київпост» цю фотографію, і там, власне, оці повстанці туареги, які позують з українським прапором. Ну і уже запитали у представників головного управління розвідки, наші колеги-журналісти, а що це було, власне, і чому, значить, вони позують з українським прапором. Так от, Андрій Юсов сказав, що, цитую, повстанці отримали необхідну інформацію, і не лише інформацію, яка би дозволила провести успішну воєнну операцію проти російських воєнних злочинців. Про деталі ми не будемо наразі говорити, але продовження буде. Російські пропагандисти намагалися шукати український слід у тому, що сталося з вагнерівцями в африканській країні. А нам це якось важливо? Ми маємо про це щось думати? Ну, якщо вони фізуються з нашим прапором, то, ну, правильно, Андрій Юсов каже про те, що була якась з ними проведена робота. Про що це каже? Ну, по-перше, добре, що ці, ну, степові пустельники-кочевники, там дуже цікаво ці люди. Там матріархат у них взагалі, там чоловіки, не жінки, а чоловіки прикривають обличчя, ну, ховають. Ну, цікаво. Ну, але впевнений, що з ними, ну, це дуже дивно, якимось чином вдалося вступити в контакт в нашій розвідці, пояснити їм, що відбувається на російсько-українській війні і хто такі вагнерівці. Там є, були такі, десь промількнули деякі деталі, як вони визначали, хто вагнерівці, хто не вагнерівці, ці люди, ну, зробили все, що треба. Тобто, про що це? Про те, що наша розвідка працює не тільки десь біля лінії фронту, вона працює по всьому світу. І, ну, от, я думаю, що якщо пан Юсов каже, що про все розповідати неможливо, я думаю, далі ми побачимо ще дуже цікаві новини. І, знаєте, це не перша інформація про нашу, про успішні дії нашої розвідки. Ми вже знаємо, що саме вони опікуються оцими ударами безпілотників по воєнних військових об'єктах в Російській Федерації. Ну, що можна сказати, що це розвідка дуже працює. Ну і ще одна важлива історія. Там просто дуже зав'язано це якось на міжнародне право. Була інформація, що оці повстанці туареги готові передати полонених вагнерівців Україні, але їхній статус ніким не визнаний, і зараз вступати в якісь оці відносини, навіть якщо нам потрібні ці воєнні злочинці. Ну, це така складна, напевно, може бути штука. А що заважає передати, ну, тих, кого взяли в полон туареги, якійсь іншій стороні? Якщо вони і так не визнані, то вони ж, ну, після цього ніяк не постраждають. Ну, по великому рахунку, ну, знаєте, важко сказати, які там саме юридичні перепони існують. Я не думаю, що у нас з цими туарегами є якісь офіційні домовленості про передачу, ну, Римський статут, про передачу військових злочинців. Я думаю, що навряд чи вони, може, чули про це, може, підписували такі саме міжнародні документи. Ну, здається, що можна в інший спосіб просто забрати і не,
заморочуватись, як то кажуть, наскільки там це... Ну, тобто це не обов'язково робити по документах. Ну і, власне, Інститут вивчення війни американський припускає, що російське командування може частину своїх вагнерівців вивести, ну, наприклад, із Харківської області для того, щоб поповнити цей африканський корпус, якому завдали, ну, нормальних таких втрат. А це справді от так може працювати? Їм, ну, от африканська місія, там, де вони, правда, заробляють гроші, там, де вони працюють на, знову ж таки, невизнану малійську хунту, ну, їм там важливіше, ніж те, що вони зараз роблять в Україні, чи як це вирішується? Ну, там, наскільки відомо, ну, вагнерівці взагалі, ця приватна військова компанія до російсько-української війни, вона знаходилась в Африці, і вони контролювали в різних країнах видобутку золота і видобутки алмазів. Тобто, і ці гроші, це не тільки ще й на різноманітні там хунти всередині, ну, на підтримку певних режимів в проросійських, скажімо так, в Африці, але ці гроші йшли в тому числі в Російську Федерацію. Тобто це такий іноземний легіон, який, ну, бандюки по великому рахунку. Ну, це найманці, по суті. Так, ну, які займалися. І для росіян це важливо, там серйозні гроші рухались, і якщо їх там не буде, то цілком можливо, що ті режими, які підтримуються, в тому числі на, скажімо, на зброї цих вагнерівців, вони дуже швидко можуть, ну, там же ми знаємо, в цих місцях, в країнах третього світу, там дуже часто відбуваються певні військові перевороти, там, ну, якщо не тримати росіянам це під контролем, то там може змінитися все дуже швидко. За тиждень 28 революцій може відбутися в цій країні, ну, або в іншій якійсь сусідній. Цікаво, ви пам'ятаєте, як показували, як у них відбуваються революції, ну, для нас революція це або Майдан, або революція, там, яку ми там пам'ятали ще там, в 17-му році, у них революція, ці вийшли, вони танцюють, співають, тобто там трошки по-іншому революція відбувається, ну то таке. Добре, давайте тепер про ситуацію у нас в Україні. Напередодні, в День сил спеціальних операцій, президент Зеленський був на одному з передових пунктів сил спеціальних операцій поблизу Вовчанська. Там він присвоїв навіть два звання Героїв України, ну і поруч з ним, точніше разом з ним, був головнокомандувач Збройних сил України, пан Сирський. І от, ну, поїздка близько до лінії фронту це мотивує. Але ж іноді ми чуємо і критичні речі, ну, на рахунок таких вчинків, тому що, ну, можливо, це зайвий ризик, можливо, ну, типу, показувати, що військово-політичне керівництво достатньо сміливе, ну, це вже ми бачили багато разів. Чи варто, де отут межа ризику для стабільності командування? Тому що, ну, не генеральська справа, наприклад, да, бути в кожному передовому там опорнику в кожному конкретному окопі. Якщо генерал там перебуває, то значить у нього, ну, все, що під ним, лінійка командування не дуже добре працює. Така ж логіка теж є. Що ви про це думаєте? Це дуже правильна логіка. От ви знаєте, ну, по-перше, так, да, звісно, це мотивує, якщо приїжджає військово-політичне керівництво безпосередньо до людей на лінії фронту, це безпека пов'язана з таємністю цієї поїздки. Ну, бачите, декілька разів вже такі поїздки відбувалися, і навіть спроб атакувати ті міста, де мог знаходитися, ну, наприклад, командуючий чи верховний головнокомандувач, вони не відбувалися, тобто витікла інформація швидше за все. В близькому колі немає. Ну, дай Боже, щоб так і було. Це контррозвідка має працювати, ну, знову таки, та сама розвідка. А от коли генерали приїжджають на передову і починають робити якісь рухи, чомусь багатьом це подобається, що це начебто справжній генерал, що він там, чи командир там бригади, наприклад, там ще якогось крупного підрозділу, і він там піднімав людей в атаку, знаєте, в таких... Жити в таких парадігмах художніх фільмів про Другу світову війну, які зроблено було в Радянському Союзі, це не дуже добре і не дуже правильно. Якщо командир підрозділу, ну, наприклад, там бригади, сам починає робити ті дії, ну, брати автомат і починати вести бойові дії, це не плюс йому, а шалений мінус.
Тому що якщо ти так робиш, то означає, що ти не зміг організувати вертикаль. Ти не, якщо ти хочеш брати автомат, пробачте, ну це, знаєте, ми з цим стикалися ще починаючи з початку повномасштабного. Про це в нас було багато розмов, і, ну, серед побратимів, і всі ж, ну, майже однакова думка. Якщо ти, ну, наприклад, командир бригади, але береш автомат і починаєш робити наступальні дії, виконуючи функції, наприклад, командира відділення, то знімай погони полковничі, одягай погони сержантські і ставай командиром відділення. Як ти можеш бути? Тобто ти кинув свій підрозділ. Ти свої функції командира бригади, наприклад, не виконуєш. Ти взяв автомат і виконуєш функції командира відділення. Значить, геть комбрига і ставай командиром відділення. Якщо ти, ну, якщо ти так бажаєш, тобі так ближче, ти вважаєш, що це правильно, так будь ласка, ніхто ж не проти. А комбриг має організувати роботу всіх батальйонів, всіх служб, і зробити так, щоб його підрозділ вів успішні бойові дії, ніс мінімальні втрати і так далі, і так далі. Не треба командиру, ну, до бригади ставати командиром відділення. Якщо хочеш, ну, ще раз, знімай погони і тоді, будь ласка. Тому, тобто тут завжди має бути така тонка грань, що ми обираємо. Мотивацію підлеглих, мотивацію бійців, ну і, власне, дотримання, точніше, збереження всієї ефективності. Так, це була частина перша, що я хотів сказати. А друга частина, це коли ти можеш інколи приїжджати саме і твої дії мають бути мотиваційні. Тобто ти мав приїхати, ну, щось подивитись, може, особисто це теж інколи буває доречно, але вони більш мотивійні. Ти не можеш відкладати свої головні функції, за які ти маєш відповідати, і брати на себе функції нижчі. Розумієте, чим нижче, ну, от верховного головнокомандуючого, чи далі вниз по цепочці до командира відділення, відповідальність максимально у найвищого керівництва. Далі відповідальність теж є, але вона менше. Тобто ти відповідаєш за відділення, там за 7-8 чек, або ти відповідаєш за батальйон 200-300, ну, за роту там 200-300 людей. Ще там, ну, розумієте, відповідальність вища. Чим вища посада, тим вища відповідальність. Надо так це сприймати. Якщо ти хочеш знімаєш себе з відповідальності, то це не плюс тобі, а мінус. А мотиваційне, да, це дуже добре, коли ти приїжджаєш, і ви знаєте, ці нагороди, які видають президент, чи, ну, чи командуючий, чи просто люди, які за свої бойові дії отримують нагороди, це, повірте, це дуже мотивує. Начебто, ну, що таке нагорода? Ну, железячкий кусочок. Але ні, подивіться, бійці викладають світлини цих нагород, вони дуже пишаються. Тобто їх оцінили їхні дії. І це, ну, знаєте, отримати нагороду, це дуже важливо. Це натхнення, перш за все, і це приклад для інших. Ну, і давайте ще про одну історію з тепер уже 80-ю бригадою. Просто це вже не вперше відбувається в Україні, коли бійці записують відеозвернення, да, про якісь там ситуації, які відбуваються у їхньому підрозділі. Що сталося? Значить, переводять на іншу посаду, причому пояснили, що це на підвищення в десантно-штурмових військах командира, ну, тепер уже колишнього, 80-ї бригади Емілія Ішкулова. А от його підлеглі, по суті, значить, це командири батальйонів та дивізіонів, записували відеозвернення, в якому вимагали чи просили залишити його на своїй посаді. Ну, і пояснювали це тим, що, значить, він вимагав чи там просив додаткового часу на доукомплектування і відновлення цієї бригади, тому що після важких боїв, ну, вона ще повністю не змогла відновитися. Ну, в тому розумінні, як він це бачив. Те, що у нас питання в конкретних бригадах починає вирішуватися, ну, пробачте, через телевізор, через відеозвернення. Це про що? Ну, це не дуже добре, тому що це означає, що до... Ну, знаєте, коли командири підрозділів, командири там батальйонів, ну, є офіцерські зібрання, тобто є певні наради, де можна піднімати питання і намагатися їх вирішуватись, ну, між собою, скажімо так. Це не проти там якихось правил, чи давайте не будемо там, ну, не збираються люди для того, щоб там щось порушити, чи якісь там собі пільги вибити. Ну, є такі зібрання, і там вирішиться багато питань. І ви знаєте, коли інколи буває, що командир якогось роти, батальйону, бригади, він настільки на своєму місці, що він, в нього складаються дуже добрі стосунки з підлеглими. Ну, от
І вони, ну, підвищення це добре, але ну, може вже після війни, може в інший спосіб відзначити людину, яка є фаховою на своєму місці. Інколи, ну, ви знаєте, ну, по власному досвіду, інколи буває, що не складається у командира роти, командира батальйону, комбріга відношення з підлеглими, і це, ну, псує всю картину. Це не означає, що ще не виконується бойове завдання, все виконується, але воно трошечки не те. А є такі, ну, в мене були знайомі, ну, на жаль, вже загинули командири рот, в яких з підлеглими настільки були, ну, дружні стосунки, що вони просили не уходити, не треба підвищення, давай під час війни залишимось, бо ми з півслова один одного розуміємо. Це не означає, що там пані Брасто, що не виходить. Ні, навпаки, це люди, вони жорсткі команди, і вони, ну, фахові командири, там немає ніяких таких послаблень для людей. Тобто всі розуміють, що треба, але всі розуміють, що це віддається накази для того, щоб зробити справи, що їх треба виконувати. Ну, тому, якщо люди просять вже через відео, я не бачу тут такого чогось кримінального, просять залишити командира, бо в них, вони його розуміють з півслова, скажімо так. То такі відношення між командуванням і підлеглими, це тільки підвищує боєздатність підрозділу. Тому такі речі краще вітати навіть, а не... Просто дамо чергове звання людині, якщо він дійсно фаховий. Може, він заслуговує на отримання нагороди, може, навіть Героя України. Але якщо підлегли просять залишити нам цього людину, у нас такі, в мене такий був комбат, який ми дуже не хотіли, щоб він куди йшов на підвищення. Ми там майже 5 років з ним ще в часі АТО, і дуже добре склалося відношення, і підрозділ виконував завдання. Ну, я про нас, про самих про себе казати не можна, там добре чи погано, але, ну, дали нам багато нагород і відзначало, що ми там більш-менш нормально працюємо, воюємо. Тобто таке, це нормально. А звернення, ну, вік сучасне сторіччя, медійні звернення, ну, нічого буває. Страшного. Окей, дуже дякую вам за розмову. Дуже дякую, що підключились до нашого ефіру. Нагадаю, на зв'язку з нами був Олексій Гетьман. Це ветеран російсько-української війни, майор запасу. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.